Відсьогодні субсидії виплачуватимуть грішми. Пенсіонери зможуть одержувати їх через відділення Укрпошти разом із пенсією або на свій банківський рахунок. Решті громадян треба зареєструватися на сайті Ощадбанку або зателефонувати в контакт-центр. Потім відкрити поточний рахунок, якщо його ще немає, і отримувати гроші з 12-го числа кожного місяця. За березень субсидії нарахують для 4 мільйонів домогосподарств. Середній розмір допомоги становитиме 1500 гривень. Всього для забезпечення виплати субсидій готівкою в березні місяці буде направлено 5 663 211 195 гривень і 29 копійок. Громадяни мають самостійно контролювати своє споживання житлово-комунальних послуг і своєчасну сплату в повному обсязі, а не розмір обов'язкового платежу, як було раніше. Тобто вони отримують повний рахунок, і за цей повний рахунок вони повинні будуть заплатити коштами субсидій і своїми власними, які раніше були обов'язковою платою.